Харківський Олімп – 10-разовий чемпіон України з регбі. Напередодні харків'яни поставили переможну крапку у фінальному протистоянні з одеським «Кредо». На цей матч Олімп вийшов лідером, адже першу гру в Одесі виграв 17-9. Щоправда, легкої прогулянки господарів не вийшло. Через травми та дискваліфікації ціла низка провідних гравців пропускали цю зустріч. Тому матч видався досить впертим, а рахунок був відкритий лише на 9-й хвилині. Олімп нарощував перевагу, але втримати її не зміг. Одесити на 34-й хвилині Притул наблизилися до суперника 7-8, а після відпочинку «Кредо» перехопив ініціативу і навіть вийшов вперед. А згодом поволі почала танути перевага харків'ян, яку вони здобули в Одесі. Але максимум, на що вистачило сил і часу одеситам, скоротити її до 6 очок за суми 2 матчів. Важка перемога «Кредо» 20-18, якої, втім, забракло для чемпіонства. Олімп в 10-те в історії вже 8-й раз поспіль став чемпіоном України. Тяжелая игра, потому что команды были обои настроены на жесткую, бескомпромиссную игру. Тяжелая игра. Ну, я думаю, что зрителям понравилось.